На рівні держави підготовка до опалювального сезону під загрозою повного тотального провалу, якщо терміново не вживати відповідних заходів і в першу чергу забезпеченню нормативно-правовими документами і наведенню більш-менш якогось хоч порядку і балансування і цін, і інтересів НАКу і інших господарюючих суб'єктів і спроможності людей заплатити за це, балансувати це відповідно соціальною політикою. Якщо це не буде зроблено, і якщо тільки НАК як постачальник буде переслідувати свою мету, отримати свої гроші, населення не зможе це заплатити. Фактично, фінансовий стан генеруючих суб'єктів, до яких сьогодні держава ж і довела, і НАК той же самий, як державне підприємство, сьогодні 95-100% генеруючих суб'єктів по Україні є фактично збитковими, банкрутами. До цього часу не прийняті нормативні документи. І також 3508-д, це закон про врегулювання заборгованості, не підписаний ще президентом. І не розроблені нормативні акти. Внаслідок неприйняття, які будуть ризики? Значить, невчасний перегляд тарифів на теплову енергію та гаряче водопостачання, ризики проходження опалювального періоду зі збитками в 460 мільйонів гривень, плюс пені штрафи, там і все таке інше, то це вийдемо на півмільярда. Це перше. Друге, неврегулювання заборгованості перед НАК «Нафтогаз», невизначеність з різницею в тарифах, не дасть можливість газопостачальній компанії НАК «Нафтогаз» України блокувати рахунки теплопостачальних підприємств через приватних виконавців. При невчасному розрахунку з НАК «Нафтогаз» трейдингом, думаю, що в грудні місяці теплопостачальні підприємства вийдуть на стан постачальника останньої надії. Це 60 діб і крапка. За графіком платежів наступає випадок, коли генеруючий суб'єкт повинен розрахуватися повністю за місяць, а він ще не отримує гроші від населення, і заплатить попередню оплату за наступний місяць. Фінансової спроможності такої в нього не буде. Наш випадок чернігівський, коли в оренді, це і ми не можемо підставити плече, місто не може підставити плече, фінансові інститути будь-які також не можуть підставити плече. Оскільки він не заплатив, не розрахувався, він провалюється в постачальника останньої надії. Постачальник останньої надії має вже іншу, більш високу ціну на газ. Інша більш висока ціна на газ – це знову або зростання тарифу для населення, або ще більша дірка. Якщо тариф не піднімати, то його треба з місцевого бюджету відшкодовувати генеруючому суб'єкту, а цих коштів в місцевому бюджеті немає. Зараз комплекс купує електроенергію, ну, загальна вартість – це 3,60. Значить, з 1 вересня виходимо на 4,54 за 1 кВт. Для того, щоб водоканал з мінус 600 метрів подав воду, прокачав її в будинки, треба витратити величезну кількість електроенергії. Здорожчання електроенергії призводить до збільшення тарифів. Так само генеруючі суб'єкти. Значить, ціна газу, якщо ми її навіть отримаємо 7400, це ціна більша, ніж ми отримували тоді, коли був тариф там умовно від 1500 до 1760 на облтеплокомуненерго за гігакалорію. Сьогодні попередні розрахунки говорять за те, що тариф повинен бути на рівні 2650 за гігакалорію. Вибачте за слово, тупі розрахунки. Скільки компанії споживають газу, скільки споживають електроенергії, яка була ціна, яка стала, оця різниця по газу, по електроенергії, по заробітній платі. Заробітна плата – це абсолютна цифра, зарплата – це помножив, точніше, газ помножив куби на різницю в ціні, отримав різницю, і електроенергія, витрачені кіловат-години чи мегават-години.
на різницю в ціні. От ми отримуємо різницю в тарифі. Тариф треба піднімати. Дали нам ці повноваження піднімати тарифи, але це на сьогоднішній день тарифи. Відповідальність політично за ці тарифи несе держава. Люди не дурні, вибачте, вони розуміють, з чого ці рахуються тарифи. Газ ми не регулюємо, електроенергію ми не регулюємо, заробітну плату ми не регулюємо. Оце все додати одне до одного, ми отримуємо тариф. Для того, щоб тариф привести в відповідність з собівартістю, ми на це не маємо повноважень, тому що у нас немає відповідної документації для цього, регламентуючи. Розумієте, от в чому є загроза. Немає цієї документації, ніякого чуда не відбудеться. Ці різниці в тарифах повинні бути заплатити місцеві бюджети. Але ж ніхто не рахує взагалі спроможності цих бюджетів. Підготовка до опалювального сезону відбувається на різних рівнях. Ми контролюємо, намагаємося в межах тих коштів, які платять люди. Ми намагаємося контролювати рівень по ремонтам покрівель. Ми фіксуємо, скільки їх треба відремонтувати, скільки у нас була можливість. Ремонт мереж центрального опалення, ізоляція мереж. Ремонт мереж на водопостачання, мереж водовідведення, ремонт електромереж, ремонт стики панельної, ремонт дверей, вікон там і так далі, і так далі. В межах наданих нам повноважень я можу відповідально сказати, що ми знаємо, скільки у нас є розкопок по місту, який темп ремонтних робіт в межах тих коштів, які ми маємо на сьогоднішній день з квартирної плати, з бюджету, ми намагаємося хоч якось підтримувати цю інфраструктуру з останніх вже зусиль. Ми зараз б'ємо на бат колокола, я публічно кажу про те, що ми маємо ризики зриву питання проходження опалювального сезону, тому що відсутні просто низка регламентуючих документів. Це серйозніша загроза. Є тарифи існуючі, є кількість газу, який споживається кожним суб'єктом, зростання заробітної плати, відповідне споживання, а це ж теплоносій, це ж треба також, як і водоканал підняти, його треба прокачати теплоносій, це треба досить серйозні, суттєві затрати електроенергії. При зростанні електроенергії, відповідно, треба і видаткову частину віддати гроші більше за цю електроенергію. Відповідно, ці гроші звідкись треба отримати, звідки з тарифу. Люди повинні все заплатити. Хто може заплатити, той заплатить, хто не може, повинно бути соціальне забезпечення держави. Держава – банкрут. Намагається там підняти вимоги, значить, по соціальних виплатах, скоротити соціальні виплати, значить, підняти тарифи, повісити це на органи місцевого самоврядування. Зараз ми приходимо до ноу-хау такого, що нам дали повноваження на підняття тарифу, але і не дали можливості. Нема документації відповідної, на основі чого це можна зробити. Не може бути таке, що ця модель буде існувати. Тут нема політики. Якщо зараз про це не говорить, ну, очевидно, тоді ніхто і не почує це.